Добрий вечір. В ефірі новини. Студія Оксана Стравнова. Коротко про головні теми випуску. Пісні, розважальні конкурси, нагородження грамотами. У Херсоні відбувся «Корабель-фест». В обласному художньому музеї провели безкоштовну екскурсію для переможців акції «Селфі-музеї». А зараз про це та інше більш детальніше. У Херсоні відбувся вуличний захід «Корабель-фест». Він присвячений 50-річчю з моменту заселення району Острів. Там побували наші кореспонденти. Організаторка заходу Віолета Царькова. Цей фестиваль є благодійним. Основна наша мета – збір коштів від меценатів, від учасників цього фестивалю на відновлення площадки дитячого майданчику «Фортеця». Це вже буде навесні, коли ми вже зможемо там вийти і повноцінно там робити благоустрій. Валерій Петров – один із перших, хто оселився у районі Острів. 20 років він пропрацював тут директором третьої школи, яка нині стала гімназією. Особливу вдячність за розбудову району він висловив Всеволоду Федоровичу Заботіну. Кожний вечір ми, ветерани, підходимо до його пам'ятника і спілкуємося з ним. Бо він стільки зробив, якщо б не Заботін, не було б цього мікрорайону, не було б наших шкіл. Нічого б не було. Згадує Валерій Петров, скільки років він живе на острові. 45, мабуть, десь так, бо я не рахував. Так що і все життя в цьому мікрорайоні, нікуди не поїду. Мені дуже подобається, у нас дуже гарні люди тут, ви знаєте. Просто всі знають один одного. Ми виходимо, всі зустрічаємося, так дуже приємно. Все пам'ятають. І люди, з якими працював, і так далі, і так далі. Оксана Бойкова розповіла, живе тут всією родиною. З 1975 року заселилася. Я тут виросла. Діти мої виросли, внуки, зараз правнуки ростуть нас. Ми дуже любимо. У програмі фестивалю – пісні, розважальні конкурси, нагородження грамотами. Частинкою нашої творчості. Вітаємо всіх зі святом, бажаємо добра, тепла. 50-річчям наш район вітаємо ми вдвох, і я думаю, в нас всі інші приєднуються. Хай росте, шириться, зеленіє і багатіє. Аліна Мокляк, Ігор Печенко, новини на Суспільному, Херсон. Сьогодні у Херсонському художньому музеї імені Олексія Шовкуненка провели безплатну екскурсію для переможців акції «Селфі у музеї». Заступниця директора Херсонського художнього музею імені Олексія Шовкуненка з наукової роботи Владислава Дяченко розповіла про історію акції. Щорічно вона проводиться у всьому світі, і можна сказати, що першими, хто розпочав цю акцію, це була Велика Британія, а вже решта країн, і в тому числі Україна, долучилися. І ми вже декілька років поспіль проводимо акцію «Музейне селфі». І маємо такий величезний резонанс. До нас завітало дуже багато молоді, і це дуже приємно. І сьогодні ми підводимо підсумки цієї акції, і наші фіналісти отримують таку чудову нагоду відвідати музей і безпосередньо побувати на екскурсії безкоштовно. Цьогоріч в акції взяли участь більше 100 людей, з них вибрали 10 переможців. Про критерії відбору розповіла співробітниця музею Лариса Жарких. Ми оголосили, що призи отримують ті, в кого буде найбільше лайків. Відкрили Фейсбук, відкрили Інстаграм, у Твіттері нікого не знайшли. І чисто за кількістю лайків ми визначили, хто у нас перший, другий, і так до 10. Хоча креативні фотографії дійсно були. Ми якось звикли, що селфі – це я і шедевр, я і
Тобто я копіюю якусь картину, хтось мене фотографує. Також ми зробили в експозиції рамочку, у якій дуже всім подобалось фотографуватися, показувати себе як картину. Але були в нас такі люди, які навіть з роботами, які під склом, теж зробили селфі. Яким чином? Вони відзняли своє відображення, тобто була картина і людина зі смартфону. Це було теж цікаво. В якості основи для живопису, крім того, що є дерево, тобто дошка, вона ще вкривається спеціально шаром паволики. Це спеціальна тканина, така дуже рідка, вона нагадує марлю, яка проклеюється. Потім наноситься поверх неї ще ґрунт, який складається з мілу та тваринного клею. Анна Лук'янова – одна із переможниць акції «Селфі в музеї». Дівчина розповіла про картину, яка вразила її. З нею і була зроблена фотографія. Набрала я лайків десь 50, щось таке. Мені дуже сподобались всі картини. Але найбільше мені сподобалась картина «Вдова», начебто називалася. Як зображена жінка, у якому вона смутку, та як це все дуже передав художник. Я сама навчаюся на художника, тому мені як не знати, як це дуже важко та яка це серйозна професія. З задоволенням прийшла з молодшою сестрою відвідати знов музей у вихідний день, прийти на ще одну екскурсію та ознайомити вже сестру з мистецтвом. Аліна Мокляк, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, акція «Селфі в музеї» розпочалась 15 січня. Її учасники мали зробити селфі з реліквією чи картиною і поділитись світлиною у соцмережах. В Херсоні відбувся фестиваль східних єдиноборств. Його учасниками стали вихованці гуртків дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки номер 4. Подробиці далі у сюжеті. Такий фестиваль проводиться щорічно у Східний Новий рік, говорить психологиня дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки номер 4 Євгенія Неделевич. Така мета – показати людям, що ми вміємо, що вміють наші діти. Вони дуже усі талановиті, різноманітні, і яскраві, і дуже сильні. Я їх трішки боюся. Цього року у фестивалі взяли участь вихованці 9 гуртків клубу фізичної підготовки номер 4. Дарина Борисенко займається УШУ 4,5 роки. Дівчинка розказала, що посідає призові місця на всеукраїнських змаганнях. Вирішила ще змалку, хотіла просто постояти за себе. УШУ в Херсоні займається близько 400 дітей, говорить тренер з УШУ Сергій Мунчано. Будь-який вид спорту, як єдиноборств, дає дітям впевненості в собі, фізичний розвиток, духовний розвиток і готує до життя, до справжнього життя, приймати рішення, брати на себе відповідальність. Пишається своїми вихованцями тренер Шотокан карате Андрій Швед. Наші діти беруть участь у різноманітних турнірах. В першу чергу вони проходять фізичну підготовку, отримують морально-вольові якості. Для цього у них є змагання, на яких вони демонструють свій дух і показують майстерність, яку отримали в процесі навчання. Спортсмен може усе життя займатися цим видом спорту, тому що карате вдосконалюється весь час. Вдосконалюється і сам учень. Я завжди бажав їм, що коли вони виростуть, щоб досягли рівня майстрів спорту. Це перший дан. Я буду радий, якщо вони продовжать наш спадок. Карате у клубі фізичної підготовки номер 4 займаються і хлопці, і дівчата. Карате закаляє свій дух, своє тіло, робить його сильнішим, міцнішим, хоробрішим. І лично для мене карате стало таким шляхом, що я почав рости від нього. Став розумнішим набагато, і міцнішим духом. Що дівчині дає карате, власне? За защиту, захищатися, наприклад, на вулиці від когось, від нападника, постояти за себе. Виступи вихованців гуртків східних єдиноборств сподобались глядачам.
Цікаво. Навіть задумалися, можливо, наших дівчаток теж варто віддати цю школу, займатися. А що сподобалося? Ушу. Найбільше, що сподобалося. Я перший раз прийшов, я так довольний. Я перший раз прийшов, я дуже задоволений. Молодці діти, їх вчителі, молодці. Мені подобається. Оксана Страмнова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. А це все, що ми хотіли розказати вам сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі, слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт КС Суспільне медіа. Гарного вечора та чудового настрою!